Вітаю глядачів. Хотів сьогодні одне відео робити, тепер роблю друге. Пізніше зробимо ще одне, якщо треба. Я хочу нагадати усім, що зараз прийшов час збирати відеодокази, поки що відео, і записувати свої відеозвернення свідків, готуватися до конгресу. Нам потрібен матеріал, на якому зафіксовані злочини насамперед МВС, далі депутатів під час роботи Верховної Ради і прокуратури. Будь-якого прокурора, будь-де, якщо у вас є такі матеріали, якщо ви пам'ятаєте, що десь бачили, будь ласка, спробуйте їх знайти і скачати собі на комп'ютер, на флешку, на щось. Після цього треба знайти когось з діаспори і все це перекинути за межі України по інтернету, щоб люди з собою не везли всі ці флешки, всі ці діла. І тому я звертаюсь до діаспори. Кого в Україні є така можливість, тоді треба на свої комп'ютери теж це все закачувати і потім надавати, використовуючи файлообмінні сервіси, надавати посилання, з яких діаспора може це скачати. Тобто файлообмінник, який я рекомендую, не знаю, яким чином хтось вчора пішов, вже сказав мені, що він російською мовою, а де українська, де англійська, що це за ФСБшна взагалі. Я не знаю, куди ця людина потрапила. Сайт файлообмінника, який досить працездатний, досить зручний, досить захищений, є по буквам англійським F, E, це як українська, є X, F, і x.net. Я не знаю, заходжу я на цей сайт, в мене все англійською мовою. Де там російська? Може, сайт реагує, що у вас операційна система російською мовою. Ну, це велика проблема в Україні, тому що Україна наповнена, і на це ніхто не звертає уваги, бо ну нема спецслужб, розумієте, СБУ буде бігати за там за Саакашвілі, буде там бігати, думати, ой, що ж тут Тайшбаєв знову надумав таке, розумієте? Замість того, щоб розібратися, що у вас на ринку програмного забезпечення в Україні відбувається. Бо коли в мене зламався мій ноутбук, і я його в Бориспіль відніс маленьку майстерню, в цій маленькій майстерні мені поставили піратське, російське програмне забезпечення, де купа вірусів одразу тобі йде там в пакеті. Ні, не таких вірусів, що просто якусь там розсилочку розсилають. Ні. Шпигунського справжнього софтверу, який підштовхує тебе постійно бачити новини, редаговані московськими редакторами. А ви дивуєтесь, чому ця країна ніяк цього совка не позбавиться. Правильно, Ігор Новик, дякую, що ви правильно написали. FEX.net називається це по-англійськи. Будь ласка, збираємо матеріали. Купа людей може дуже багато зробити. Те, що там, я не знаю, маленькій групі людей треба працювати місяць. Ми все це можемо зробити. Сотка буде, я не розумію цього питання. Коли я зрозумію, тоді я зможу відповісти. Так, а що у нас тут є? У нас тут є наш Денис Абубакіров, енерджайзер, такий, я його сьогодні вирішив розбанити. Сайт на російський, ну, значить, він не на російський, не треба мені розказувати. Я на сайт цей заходжу, він мені виключно англійською мовою все відображається. А виключно англійською мовою. Він реагує, повторюю, на мову вашої операційної системи. І треба, ну, мову можна поміняти, ви правильно кажете, треба піти, розібратися, а не тупити і тормозити. Бо, вибачте, 21 сторіччя, ми хочемо отримати перемогу в національно-визвольній боротьбі, при цьому використовуючи що? Вила?
такоси чи що, я не розумію. Ні, вилами та косами в 21 сторіччі можна там, може, прищемити якогось прокурора, але отримати перемогу в боротьбі не вдасться. Треба не просто навчатися і вчитися, а треба ще вище за рівнем бути технічним. Це ваші вороги повинні ходити і тупити, і не знати, що з вами робити, бо вони не вміють навіть, розумієте? А ви повинні виходити на новий рівень. А у нас листа написати, щоб прийняти участь в Конгрес, це цілий проєкт. Це цілий проєкт, і дві людини, як нянечки, да, займаються людиною, яка листа написати на участь не може. То про що казати? О. Ладно, давайте, я з критикою зараз закінчую, з вашою. Повторюю, шукаємо, чому я звертаюсь до усіх, тому що ви усі десь щось бачили, розумієте? Отут треба оцю... якби систему використати. Усі десь щось бачили, треба згадати приблизно, де ви бачили, знову туди повернутися, пошукати, знайти той відеоматеріал. Закачати його собі на комп'ютер, вирізати. Не вмієте вирізати, ну краще вирізати лише на цікавий момент злочину або порушення. І ці моменти треба в себе зібрати, їх декілька, приготувати. І потім людям, які скажуть, ми виділяємо свою пам'ять на своїх девайсах, у нас є там 500 гігабайт, 700 гігабайт, там 1 терабайт, 2 терабайти, цим людям треба буде це все перекинути, використовуючи файлообмінний сервіс. Дуже зручно, туди ви закачали і людині надсилайте той лінк, який вам на цьому сайті запропонується, скажуть, ось по цьому лінку знаходиться ваш файл. Файл зберігається там 7 днів, дуже зручно. Людині, яка буде збирати всі ці відеоматеріали, таких людей, я сподіваюся, буде декілька, які знайдуть ресурси, ви скидуєте в лічку чи ще кудись просто цей лінк. Людина натискає на лінк і одразу їй відкривається віконце з пропозицією закачати файл. Дуже зручно, працює перевірено. Я побачив це від журналістів, до речі, 24 каналу, коли я був на блокаді, коли ми зупиняли перший цей ахметовський потяг, і я бачив, як журналісти відзняли купу матеріалу, і все це за допомогою цього файлообміннику перекинули, і одразу в Львові на 24 каналі це все з'явилося, чи в Києві, чи де він там знаходиться. Зрозуміло? Вчимося! Я ж не геній, я ж це не придумав. Я побачив, як це використовують професіонали, взяв це на озброєння. Все. Вчора я отримав листа на 5 кілометрів, мені людина пише, що він ФСБшника в жодного там байту інформації не надасть. Ну добре, візьми ці відео, собі скачайте в жменьку, затисніть цю жменьку і привезіть на Конгрес тоді. Ну що я можу сказати? Так. Питання, це все в одно відео треба зібрати? Ні, не обов'язково, бо фінальним редагуванням повинні займатися саме люди, які пропонують ці гігабайти, терабайти пам'яті. В них повинен бути відеоредактор, дуже простий, не треба там нічого сильно викручувати. Редактор повинен, ви повинні в змозі взяти 5 кліпів, виставити в одну лінію, підрізати їх, де треба, і зробити з них, наприклад, одне 5-хвилинне або 10-хвилинне відео. Це вже буде в фінальному вигляді йти вже на конгрес, коли на конгресі ми будемо перемежати виступи людей з трибуни з відео, щоб ну, мінялася обстановка, щоб наступний оратор міг, наприклад, приготуватися до свого докладу, і щоб у людей було, якби, ну, коли міняється, да, середовище, то мозок тоді більш ефективно працює. Це все страшні, да, американські технології, якими вас лякають. Отже, знайшов я, мені надіслали на Ютубі Денис Абубакіров. Вирішив я сьогодні розбанити. Ну, слухайте, ну я поважаю енергію, я поважаю палаюче серце. Ну, воно ж вперте, як віслюк, я не знаю, що з людиною робити. Ну, щоб ця впертість була в правильному напрямку, то це було б добре. Ну, коли ця впертість та ще всі ці шаблони, все це разом, і людина починає свою енергію витрачати лише на те, щоб доказати щось своїм, скажімо так, не те, що соратникам, а людям, які, ну, рухаються в тому ж напрямку, да? Ну, мета ж одна, мета ж вона одна, правильно? На відміну від дуже
законспірованих і засланих, да, мета у людей одна. І я не знаю, у кого переривається звук, в мене все нормально, я навіть виключив двигуна. Скажіть, будь ласка, все нормально з звуком чи ні? Хто не зрозумів, жменька – це флешка. Саме так. І я хочу... Нормальний звук, да? Добре. Я хочу включити це відео. Я сподіваюся, ви його почуєте. І, ну, дуже коротко. Що людина каже? В нього, на жаль, якось на початок тут вийшов обрізаний. Щоб ви бачили, да, це Деніс. І включаємо. У тебе витягли останні кошти на безкінечні поїздки в Київ і марші з точки А в точку Б, де будуть виступати нові тягнебоки, Клички, Яценюки. Тебе чекає Рустам Ташбаєв. Він запропонує зібратись за межами України, можливо, разом з агентами СБУ, і провести черговий конгрес українців. На конгресі вас заохотять палкими промовами, і ви, надивившись відеоуроків з Америки по розбиранню пістолетів або інші від пана Ташбаєва, підете карати тих, хто ставив на коліна бійців АТО, які протестували під Верховною Радою. За цією справою вас і схоплять. Отже, я в такій іронічній формі пояснив оці всі різні напрямки. Ну і тепер ви скажете: Денис, добре, ти розказав про інших, тепер що пропонуєш сам? Тому дійсно я хочу запропонувати свій. Зараз ми послухаємо пропозиції пана Дениса. Ну, я хочу... розумієте, багато людей, вони ну, вважають, що вони стали на шлях боротьби. І вони не розуміють, що для того, щоб перемогти ворога, від нього треба дуже сильно відрізнятися. Північні в'єтнамці своїми там, я не знаю, тросниковими коп'ями, да, і калашниковими, які їм надав Радянський Союз, перемогли могутню озброєну армію США, якщо хто цього не знає. Вони перемогли. Вони отримали перемогу. Розумієте? Для того, щоб перемогти ворога, треба від нього відрізнятися. Коли ми такі ж, як це сказати, я не хочу нікого ображати і казати брехливі. Ну тут іншого слова я, ну, не можу підібрати. Розумієте? Коли ми такі брехливі, як ті вороги, які на нас йдуть, то тоді, повторюю, ми від них не відрізняємося якістю. Казати, що ми там ідейні, все таке, вони теж ідейні. Вони теж за Росію матушку там і все, всі ці діла і за Путіна. Вони теж ідейні. Ідею ми не переб'ємо їх. Ми їх можемо перебити лише якістю. Якістю. Ефективністю нашої боротьби, да, нашого спротиву, наших збройних сил. У нас повинна бути вища якість. У нас не може бути вища якість, коли людина, яка позиціонує себе інтелігентом, письменником і взагалі такою, ну, дамою з вищого общества, да, може обрехати і не вибачитись за це. То вона, ну, кугутка репана, а ніяка вона не інтелігент. Вона просто на себе мішуру вдягає і вдає вигляд. Розумієте? Ну, я нікого не звинувачую. Просто це бедлоцьке більшовицьке виховання. Це бедлоцьке, повторюю, більшовицьке виховання. Це його наслідки. От і все. Я нікого не звинувачую. Багато людей є жертвами цьому, да? Вони в цьому народились, вони в цьому виросли. Але... люди добрі, від цього треба позбавлятися. І не треба казати, що це за вас хтось повинен зробити. Ви самі можете позбавитися цих наслідків. Десь трохи важче це зробити, комусь трохи легше, да, хто там десь в Швеції, наприклад, якийсь мешкає, да, йому набагато легше, він оточений вже чистим середовищем, да, і все таке інше. Ну, це треба робити. Бо, повторюю, якщо ми якісно від наших ворогів відрізнятися не будемо, я вам чисто військову стратегію розказую, тоді переможе кількість. А кількість, ну вибачте, якщо ми будемо рахувати адекватних, патріотичних, чесних людей і нечесних людей, то кількість
далеко не в нашу користь. І тому це ми вже приречені для поразки. Да? Зрозуміло. І пан Абу Бакіров, давайте ще раз прослухаємо цю хвилину, ще раз, да? Щоб запам'ятати, що людина каже, і щоб я міг відповісти. У тебе витягли останні кошти на безкінечні поїздки в Київ і марші з точки А в точку Б, де будуть виступати нові тягнибоки, Клички, Яценюки. Тебе чекає Рустам Ташбаєв. Він запропонує зібратись за межами України, можливо, разом з агентами СБУ, і провести черговий конгрес українців. На конгресі вас... Пану Денису Абубакірову, тим, хто якби сприймає цю інформацію, погоджується з нею. Дивіться, за кордоном, якщо Ташбаєв збирає українців і при цьому іде фільтрація, перевірка, да, бекграунду людей, що за люди, звідки люди, і ще й охорона буде стояти, в зал просто так не війдеш, то шанси того, що туди попадуть агенти СБУ, набагато нижче, ніж Денис Абубакіров, наприклад, буде збирати цих же самих українців в Жовтневому палаці або ще десь. Я думаю, ну, тобто, ну правильно ви кажете, як ображена дитина. Розумієте, оце в Дениса, чому я його зараз розбанив, і він буде мати можливість побачити це відео. Оце те, що я Денису, ну, намагаюсь сказати, він не може мене почути. І коли людина не може почути, це вже погано. Бо можна сказати: Рустам, ти нікого не чуєш, окрім себе. Неправда ваша. Якщо мене логікою, щось мені логічно сказати, мене можна взагалі в куток приперти логікою. Розумієте? Я чую. Коли я чую маячню, то я кажу, це маячня тому і тому, і, будь ласка, більш маячнею мене не відволікайте. Но коли я чую якийсь дуже дільну пораду, я її використовую. Багато людей може сказати, я написав Рустаму, і він використав мою пораду. Та це є, я вчусь у вас, я вас чую, і у вас вчусь, розумієте? І це нормально. Це є конструктивний процес. Коли людина вирішила, ні, от я знаю, от саме так і все, оце проблема. Коли він вирішив це одне, а коли до нього підходять люди з таким, з такою же метою, як вони, і намагаються їм, що, йому щось сказати, а він їх не чує, оце велика проблема. Це велика проблема. О, то пан Деніс, заходи, які вживає Ташбаєв, вони приводять до того, що агенти СБУ, вони будуть. Там люди теж хліб не просто так їдять. Але їх буде кількість абсолютно незначна для того, щоб вплинути на проведення конгресу. А яка кількість їх була б, якби ви проводили, наприклад, в Києві, то ви спам'ятайте Майдан, так званий, якого року це він був, в 17-му року, здається, ні-ні-ні, чи в 16-му, пам'ятаєте, готель Козацький, революційні праві сили, да? Купа людей, купа штаби почалися, купа людей там, розброд, шатання, да, і закінчилося все дуже швидко, а потім цей великий військовий намет, прийшли люди в камуфляжі і все це знесли. От. Так що, коли ви кажете, що за кордон це якийсь негативний фактор, я дуже сильно не погоджуюсь. Потім, що він тут каже, що люди послухають палкі промови, чи що він казав? Дайте ще раз, я стільки каже людина, що... Пропонує зібратись за межами України, можливо, разом з агентами СБУ, і провести черговий конгрес українців. На конгресі вас заохотять палки... Пан Денис Абубакіров і інші, ви повинні зрозуміти, що це не черговий конгрес українців. Це перший конгрес такого типу, який збирається з часів, коли було проголошено ОУН. А ОУН було проголошено, якщо я не помиляюсь, у 1929 року. Добре? Не треба казати черговий. Черговий – це фейкові заходи, які відбуваються в Києві під ретельним наглядом СБУ і інших органів влади. Оце, ото називайте черговим. А це, вибачте, за кордоном України перший з тих часів, коли полковник Коновалець і його однодумці
сказали, що зберуться в Празі, а зібралися в Відні. Ті ж самі заходи безпеки, да, те ж саме все і зробили. Ото був конгрес. І це перший з цих часів, фактично, перший такий же конгрес, який люди змушені збирати подалі від тиранії. І не треба це кидати в одну кучу з тими фейковими заходами, які просто зібралися, да, поговорили. Москва погана, НАТО погане, і ми українці, і розійшлися, а люди далі, да, бідують. Палкими промовами, і ви, надивившись відео... Палкими промовами. Пане Бубатіров, конгрес ще не розпочався. Звідки ви знаєте, що там будуть палкі промови? Я сподіваюся, що модератором цього конгресу буду я. Я одразу заявляю вже офіційно, що я буду висувати свою кандидатуру на спікера першого національно-українського конгресу. Якщо люди підтримають, проголосують, я стану спікером. Тобто я буду дивитися за тим, щоб палких промов не було, щоб була робота. Розуміла? Бо я американець, якщо хтось забув, да? І я звик до сучасної етики праці, де люди працюють на результат, а не на балаканину. Добре, балакати ми будемо, ми зробимо свій 98-й квартал і будемо там балакати, і там будемо ми вже насолоджуватися життям. А на конгрес люди збираються працювати. А палкі промови про те, що, про що всі вже знають, як це ви сцени там ставите і розповідаєте про те, що не є новиною ні для кого, да? Оця тумба-юмба, на конгресі цього не буде, вибачаюсь, там адекватні люди збираються. І що там ще про пістолет щось було зараз? Років з Америки по розбиранню пістолетів або інші від пана Ташбаєва. Від пана Ташбаєва? Ви перепутали пана Ташбаєва, Дениса Бубатіра, своїм воєнруком своєї радянської школи, яку ви закінчили. Пан Ташбаєв ніколи нікого не вчив розбирати, собирати пістолет. Ці маячні пан Ташбаєв не займається. Пан Ташбаєв демонстрував дуже розповсюджений дизайн 1911, да? Так званий кольт 45-го калібру, і вчив людей, як його тримати хоча б в руках. Розбирати я нікого не вчив. Ну, навчіться. Чому я це все от розбираю на кісточки і кажу людям? Навчіться правді. Ви можете навчитися правді? Ну, скільки можна брехати? От я не розумію. У вас що? Ну, хронічна хвороба чи що? Ну, я впевнений в тому, що це щось таке медичне. Ну, скільки можна брехати? Ну, велика письменниця інтелігентка не може стриматися, щоб не обрехати людину. Не може. Тобто вилазить у це все, ну, що там насправді знаходиться. Пана Бубатіров, палаюче серце, борець, бачить несправедливість, хоче, щоб була справедливість. Ну, я що, помиляюсь? Саме так. Но при цьому пана Бубатіров і мільйони інших вважають, що брехнею можна собі прокласти шлях. Ну, не можна. Не можна. Брехнею ви загубите все. Ви себе загубите, ви людей загубите, ви спротив загубите. Не можна брехати. Ну, можна навчитися не брехати. Ну, я в шоці. Ну, от я з американцями б займався би тою самою проблемою. Та ніхто б ніколи не перекручував мої слова. Ніхто б ніколи з американців не сказав би, що я показував, я навчаю, як розбирати пістолет. Бо по факту цього ніколи не було. Ну, що тут... Я не розумію, ну чого це так важко вам? Ну в чому проблема? Ну скажіть мені. Ну я лікарів буду шукати, ну я серйозно. Я хочу вам допомогти. Я повторю, для перемоги вам треба стати якісним людським матеріалом. Якісним. Якість. Візьміть в руки якісну річ. Чим вона відрізняється? Деталь будь-яку. Чим вона? Чистотою. Вона чиста. Візьміть в руки неякісну річ, вона брудна. Вона зараз зламається. Вона попрацює там 2 години і зламається. І не буде цей двигун рухати цей транспортний засіб, який нам треба, щоб доїхати до пункту призначення. Що не зрозуміло? Цьому вчать тут дітей маленьких. Ну я знаю, вас совки не навчили. Ну я вас вчу. Не можна брехати.
Не можна перекручувати, не можна маніпулювати. Коли ми випрацьовуємо методи боротьби, не можна цього робити. Бо тоді ми зануряємося у світ вигаданих якихось подій, який не існує. Ви розумієте? Цим ми ефективність будь-яких своїх дій знищуємо. Знищуємо. Ви що думаєте, СБУ, там, ФСБ чи будь-кому ще треба дуже з вами напружуватися? Та ви самі це знищуєте, тому що ви не здатні ефективно працювати. А ефективна праця починається з 2x2 – 4, а не 2x2 – 5 або 2x2 – 3. Починається з того, що там нема де брехати, називаються цифри такими, якими вони є, і результат складання цих цифр називається таким, яким він є. Та не буде ніяких палких промов на конгресі. Чому? Тому що пана Бубатіра, в нього імідж всіх цих конгресів. А це зовсім якісно інший політичний форум, політична подія. Якісно інший. Ключові слова. Будь ласка. Будь ласка. Ну як довести до свідомості? Я не знаю вже. Ну не буде це те, до чого пана Бубатіров звик. Палкі промови, якими він сам сцени там під цим Верховну Раду займався. Не треба по собі судити всіх. Якщо ви не згарбні або не здатні, це не означає, що всі інші теж не згарбні та не здатні. Ну що це таке? Ну що, ну це, ну я не знаю, ну який це рівень вже розумового розвитку? Підете карати тих, хто ставив на коліна бійців АТО, які протестували під Верховною Радою. За цією справою вас і схоплять. Отже, я... Тиць-пиздець. А чого їх повинні схопити, Денис? Бо тебе завжди хапали, коли ти йшов там, тикався, не продумавши нічого. Ні. Це перше. Друге. А... Чого людей, які поїдуть на конгрес, пан Денис, ти вважаєш мене за якогось зовсім вже ідіота, чи що? Ти мене вважаєш. Ти що думаєш, будь-хто, хто поїде на конгрес, потім буде когось карати? Ні, цього не буде. Делегат конгресу – це громадський діяч. Ким би він не був, це політик, він карати нікого не буде. Ніхто там не буде вчитися, як збирати-розбирати пекаля, і ніхто не піде ніяких беркутів карати. Конгресмени і конгресвумен цим займатися не будуть. Вони приїдуть, зроблять своє рішення, проголосують, як вони вважають за потрібне, кожний окремо. А двері конгресу відкриті для усіх. Тому ніхто ніколи не скаже, що це був недемократичний захід. Двері конгресу закриті для корупціонерів, сепаратистів та співчуваючих руському миру. Ті, що в Одесі збираються там, да, і ці дулі і пальці показують. Оцім двері конгресу зачинені. А всім іншим громадянам України навіть не треба, щоб тебе висував хтось, да, там, звикли, да, цей піонерський лагер, да, комсомольський з'їзд, треба, щоб тебе висунули, да. Ні, будь-кому відкрити двері. Це і є сама справжня демократія. Я знаю, що ви до неї не звикли. От. Я в такій іронічній формі пояснив оці всі різні напрямки. Ну і тепер ви скажете, Денис, добре, ти розказав про інших, тепер що пропонуєш сам? Тому дійсно я хочу запропонувати свій план дій. Основні проблеми у українців виникають через трьох винуватців – поліції, прокурорів та суддів. Поліція кришує часто проституцію та нелегальні виробництва, дрібну торгівлю, розповсюдження наркотиків. Прокурори кришують середній бізнес і інколи вплутуються в рейдерські скандали. А судді в зв'язці з прокурорами часто відпускають злочинців на волю, скріплюючи свої дії рішенням від імені України. Наголошую! Нам постійно з екранів телебачення говорять про те, що треба міняти систему. Це пастка. Чому? Тому що, коли ти говориш про глобальні зміни,
це означає, що ти ніколи їх не почнеш робити. Тому що глобальні зміни починаються з дрібних, але впевнених кроків. Отже, на мою думку, треба наводити лад з розірвання порочного кола і кругової поруки між поліцією, прокуратурою і суддями. Починати треба з суддів. Саме тут корінь зла. Тому що будь-яке рішення, яке виконають прокуратура і поліція, скріплюється якраз оцим злощасним іменем України, яке споплюжене. Порошенко знає, що це головна ланка процесу обкрадання українців, і тому саме їм часто підвищує платню. Наголошую, нас повинні цікавити не беркутівці, виконавці, як пропонує Ташбаєв, а ініціатори злочинних дій, тобто судді. Тому я пропоную ідею, яка дуже близька українцям, адже кожен зможе відчути себе гетьманом і допомогти Україні без маршів і кривавих майданів. Назва цього плану – «Захисти суддю». Мета – захистити доброчесних суддів від раптового цирозу печінки. А їхні лендкрузери і лексуси, які інколи записані на їхніх бабусь в деклараціях, зазначені по ціні орієнтовно від 5 тисяч гривень і вище. От треба саме їх і захистити від випадкового самозаймання. Моїми друзями, аби допомогти Національній агенції з запобігання корупції, створено сайт, куди кожен громадянин зможе ввести скоро інформацію про самий гуманний український суддівський корпус, їхні статки, автомобілі і іншу корисну інформацію. Отже, ідея і мета визначені. Да? Ідея полягає в порушенні оцього кола, а мета – дотягнутися до суддівського корпусу. Тепер що треба робити? Перший етап. Якщо ви просто патріот без досвіду охорони суддів і їх транспортних засобів, не треба дивитись відеоуроків з конспірації і розборки пістолетів з Америки. Займіться збором коштів, адже вам не можна ризикувати. Нам, патріоти, будуть потрібні пізніше для зміни країни. Зібравши кошти свої та своїх друзів-патріотів, знайдіть посередника, який не буде знати про походження коштів і матиме коло друзів з військовим досвідом. Третій крок. Дайте я зупинюсь, бо я вже не можу. Пан Абубакіров, цим посередником, якщо ви не знаєте, буде агент СБУ. Ви не знаєте цього? Ой, я не можу сьогодні рівності святої. Мені його так шкода. Ви тільки нічого не робіть, пан Абубакіров. Я вас навчу, як робити правильно, бо ви точно, вас точно пов'яжуть. Це я точно знаю. Ой, Боже, я не можу. Знайдете ви посередника, цим посередником буде співпрацівник СБУ, і я скажу, що це навіть правильно, мабуть, буде. Бо ви будете палити машини суддів і бити їх по печені. Ну, ви пропонуєте це. Там правильно, завуальованими словами, бо цироз печені, він або від алкоголю, ну або ви отруєте людину, збираєтесь, вливши в нього 5 літрів алкоголю, і буде отруєння крові, і людина загине. Або ви будете бити по печені, бо більш інакше там ніяк на неї не вплинеш, і палити їх автівки. Дивіться, пан Абубакіров, по-перше, коли всі зберуть кошти, ці патріоти наші українські, в яких ці коштів ніхіра нема, ну, добре, вони вас почули, вони вам повірили, вони зібрали кошти. Бо Ташбаєв, якщо ви пана Бубутліров не помітили, я скажу так, 80% фінансування Конгресу йде від діаспори, якщо ви не розумієте. Бо у діаспора українська, в неї хоч є якісь гроші. У патріотів грошей на четвертому році боротьби з запеклою, з такими провідниками, ну нема. Вже не залишилось нічого. Серце є палаюче, грошей нема. Ви будете в шоці. А може такі імена назвати, люди сидять і нема грошей, щоб навіть на Конгрес потрапити, ви в шоці будете. Ну, таке діло. От. Пан Абубакіров, цим посередником, зв'язками з військовими, буде СБУ, як це було в цьому кейсі Надії Савченко. Вона теж шукала посередників, щоб вийти на військових, да, щоб якось, ну, зробити те, що вона планувала, там, чи фантазувала, чи що це було. Може, це сон неї такий був. О, цими посередниками були СБУ. Вони завжди, коли ви спробуєте, я ж не кажу, що СБУ не працює.
Я ж не кажу, що вони всі злочинці. Там дуже багато адекватних людей. Я просто вважаю, що цих адекватних людей нам треба більш ефективно використовувати на захист держави, а не у вигляді офіціантів в ресторані для олігархів. Розумієте? Я вважаю, що це знущання над СБУ і співпрацівниками, коли олігархи використовують їх лише для своїх якихось задач, да, там боротьби з народом або спротивом, або ще щось. От і все, що я вважаю про СБУ. Ну там сидять люди, які ну хоч щось в чомусь роздупляються. От чесно кажучи, там сидять люди з відповідним розумовим рівнем. Тому всі транзакції по там, щоб купити зброю, продати зброю, да, щось таке там, знайти посередника, щоб з військовими в контакті був. Це все будуть люди з СБУ. Вони працюють, їх дуже багато. От. Ну давайте послухаємо далі. Цей чудовий план. Тобто ми тих, хто б'є людей, ламаємо руки, вбиває, забиває, ми їх не чіпаємо. Ми чіпаємо нещасних суддів. Вони і так, ці судді, затуркані вже, вони вже не знають, що робити. Ну, добре. Цей друг відшукає тих атошників, яких зараз з соромом віддають свої нагороди, зароблені кров'ю і потом, в знак протесту проти дій поліції, і запропонує їм волонтерську фінансову допомогу взамін на охорону суддів від раптового цирозу печінки або випадкового займання електричної проводки. Тобто, пан Деніс, пояснюю вам, бо ви любите закони дуже, ну ви там ці територіальні громади, конституція, все таке інше. Всі так звані атошники, тому що не було ніякого військового стану і офіційно немає ніякої війни, всі фактично атошники, вони на гачку у влади в якому сенсі? Ну я повинен вам казати, що 10 тисяч кримінальних справ відкрито по атошникам, да? 10 тисяч, щоб ви зрозуміли. Вони на гачку влади. Чому? Тому що війну не оголосили, і дії, які були виправдані на фронті або біля фронтової зони, вони за мирним часом не є виправданими. Вони насправді злочином. І влада, вона вирішує в кожному індивідуальному порядку з кожним окремим атошником, чи його чіпати, чи ні. Правильно пан Юрій Северин написав, вони заручники. Ви хочете, щоб заручники, які і так під дамокловим мечем ходять, да? Щоб вони пішли, палили ці машини і били по печені цих суддів. Як ви думаєте, як швидко з ними порається система? Я вам скажу більше, пан Деніс. Ви там наприкінці він скаже, що я себе нормально почуваю, самогубством життя, швидко їздити на машині не можу, молоко зготувати не треба, все таке інше. Пан Деніс, розумієте, коли згорить одна автівка, може вони ще не вдупляться. Коли згорить друга автівка, а не дай Боже, постраждає печінь якоїсь судді, я скажу, що станеться. Прийдуть за вами СБУ, знайдуть у вас купу мінометів в туалеті вашому, де у вас, ну де ви сідаєте, щоб подумати над вашими планами, вони там знайдуть купу мінометів. Я думаю, 3 КАМАЗа мінометів з вашого туалету вони вивезуть. Розумієте? І повезуть вас. Спочатку СБУшники вас відпиздять. Ну, я другого слова не знаю. Так, дуже добре. Відмудохують так, що вам мало не покажеться. А потім вони вас передадуть саме тим беркутам, який ви так обережно намагаєтеся не чіпати, бо вони всього лиш наслідок, да, на судді винні. Да? Я кажу, ви до судді, якщо дійдете в живому вигляді, то це ще добре. Я думаю, вам переламають всі кістки на руках і на ногах і не будуть надавати медичної допомоги. І все це будуть робити так звані наслідки, за вашими словами. Да? Тобто маленькі люди, охоронники, поліцейські і все таке інше. Що пропонує Ташбаєв? Ташбаєв пропонує оцих маленьких людей, охоронників і інших, зашугати так, щоб вони зрозуміли, що вони не мають права порушувати закон. Ташбаєв пропонує терор закону. Ці люди не можуть бити ув'язнених. Ці люди не можуть ламати руки при затриманні людей. Ці люди не можуть людей, ну, як це, тортурами займатися.
А вони цим займаються, прикриваючись своїми посадами, круговою порукою, мовчанням суддів тих же, да, згодою прокурорів і все таке інше. Розумієте, бити вас суддя не буде. Печінку вашу створюєте в ній цироз після того, як ви спалите дві автівки суддів, ніхто не буде. Суддя дзвонить Труханову, каже, як там його? Не знаю ім'я по батькові. О, починається якийсь тут фільм включився. Що за тема? От. І він скаже йому: слухай, тут якийсь з'явився. А у тебе? Тут з'явився якийсь черговий революціонер, наслухався Ташбаєва і став ще більш радикальним. Бо Ташбаєв він якось там з політикою ще це переможає. А тут якийсь вдягнув вишиванку і з коктейлем Молотова напав на мою BMW X6. І BMW нема тепер. Слухай, знаєш, я не хочу там навіть цим займатися. Ти пам'ятаєш, я тобі справу зробив, да, там, рік тому? Ну займись, ну що за тим? І все, і вони вами займуться. Пане Бубатіров, якщо вами буде займатися СБУ, то це ще щастя, бо це ще люди, які, знаєте, ну... А якщо вами буде займатися місцевий заступник начальника поліції, і він позвонить спортсменам, от тоді я справді за вас боюсь. Я за вас боюсь. Бо ті, їм все одно, вони, ну, достануть монтіровки і зроблять з вас, я боюсь, дуже, ну, страшну... Отбівну котлету, якщо ви навіть живих залишитеся. Розумієте? Тому пана Бубатіров, ну добре, ну що я можу сказати? Ну я не знаю, що сказати. Ну не треба бути впертим. І треба само... Знаєте, і я, звертаючись до Бубатірова, звертаюсь до багатьох. Ну не обманюйте себе. Ну на що ви себе обманюєте? Не треба... Ці люди, які уходять в якийсь світ фантазій, вони обманюють насамперед себе. І ще що я хотів сказати, пана Бубатіров, ну так Ташбаєв суддями займатися не збирається, ну, на даному етапі боротьби. То у вас, чому ви пишете, що на відміну від Ташбаєва, що я пропоную? Не треба щось робити на відміну від Ташбаєва. Пан Деніс, зараз кажу страшні речі, від яких здригнеться весь суддівський корпус України. Пан Деніс, судді ваші. Займайтеся. Займайтеся. Ну я вас дуже прошу, тільки не шукайте. Не шукайте посередників, у яких є зв'язки з затошниками, які здають свої медалі. Бо ну, ви навіть першу машину спалити не встигнете, вас там все прямо там і скрутять. Розумієте? Ой, діти, діти. Ну добре. Я думаю, мій меседж зрозумілий. Будь ласка, збираємо відеодокази. Кубку, обов'язково короткий опис, що саме, тобто такого-то числа, там в Верховній Раді, там Добкін зайшов за колону і потім як сова почав всіх лякати своїми очами, наприклад. Ну, я так, це жарт був, Добкіна не треба, бо там складу злочину якби немає. Ну, щоб був опис, бо коли будуть потрапляти, бо багато відео, які є дуже популярними, і... коли такий натовп людей буде це все збирати, багато відео будуть повторюватися. Це для того, щоб нашим редакторам було потім легше розібратися, да, що цей вже сюжет є, щоб його не включати знову, знову над ним не працювати. Будь ласка, збираємо докази, готуємося до проміркованої, системної боротьби, яка починається з політичних кроків насамперед. Ідея, організація, а вже тільки потім дія пана Бубатірова, а не ідея, дія, а потім вже нема кому організовуватися. Добре, дякую за увагу, я повинен їхати працювати. Всього найкращого.